Незважаючи на те, що наші аптеки заповнені сотнями найменувань різноманітних таблеток і препаратів, багато українців воліють використовувати перевірені роками засоби. Це лікувальні трави. Їх і сьогодні часто використовують під час лікування різних захворювань. Але як виробляють ці трави в промислових масштабах? Про це сьогодні у «Зроблено в Україні». Після доставки сировини на підприємство починається багатоступенева система контролю. Цим займається лабораторія. З кожної партії сировини відбирають проби для проведення контролю за всіма показниками якості та безпеки. Завдання лабораторії – контроль якості на всіх етапах виробництва, від надходження сировини на завод до випуску готової продукції. Перший етап – перевірка зовнішніх ознак сировини на відповідність вимогам нормативної документації. Це допомагає визначитися щодо загальної якості сировини і якості її заготівлі. Чи був витриманий достатній період заготівлі, як сушили сировину, чи дотримувалися умови зберігання? Саме на ці питання дає відповідь лабораторія. Кожну партію перевіряють на наявність важких металів – кадмію, ртуті, миш'яку і свинцю. Контролюється вміст цезію та стронцію. Лабораторія забезпечує контроль сировини щодо наявності більше ніж 30 різних найменувань пестицидів, які найчастіше використовуються в культивуванні лікарської рослинної сировини. На кожен вид вихідної лікарського матеріалу і готової продукції розроблена нормативна документація. Вона містить перелік показників якості, в тому числі і вимоги щодо концентрації діючих речовин, яким має відповідати конкретна сировина. Окремим видом контролю є перевірка вмісту домішок, у тому числі домішок рослин того ж сімейства, але які, що не належать до лікарських. У лабораторії використовують різні методи – спектрофотометрію, тонкошарову і рідинну хроматографію. Наприклад, вміст ефірної олії перевіряють таким чином. У нагрівач поміщають колбу з пробою сировини. Ефірну олію з водяною парою переганяють, переводять через холодильник і збирають в окремому приймачі. Там заміряють кількісний вміст олії, а потім аналізують за компонентним складом. Першим етапом переробки сировини є подрібнення. Технологія подрібнення працює за принципом вертикального виробництва. Кожна виробнича зона оснащена ефективною системою припливно-витяжної вентиляції. Устаткування, що подрібнює сировину, враховує морфологічні особливості кожного її виду. Це так званий напівфабрикат, який тимчасово відправляють на склад, а звідти – на фасування. На ділянку фасування готова фракція надходить або зі складу напівфабрикатів, або з різального цеху. Напівфабрикат потрапляє на мультиголівковий дозатор, який призначений для зваження продукту з використанням комп'ютерного вибору комбінації. Порція напівфабрикату заданої маси засипається всередину пакета, який в подальшому на картонажній машині поміщається у зовнішню картонну упаковку. На ній друкують серію та термін придатності. Після цього коробка знову проходить зважування і візуальний контроль зовнішнього вигляду. Готовий розфасований і упакований у пачки короба товар відправляють на склад готової продукції для подальшого зберігання. На складі зберігається як основна продукція, так і продукція, яка містить ефірно-олійні речовини. Вся площа складу розділена на окремі зони – зону приймання, зону комплектації, зону відвантаження, відмежовані спеціальними жовтими лініями.
склад оснащений хорошою системою вентиляції і датчиками температури і вологості. Зберігається продукція при температурі не вище 25 градусів Цельсія і вологості не більше 65%. Упаковки з лікувальними травами зі складу відправляють у сотні аптек по всій країні. А з аптек вони інколи потрапляють до наших осень.